Мої вітання в ефірі «Тема дня». З 11 травня уряд послабив карантинні обмеження по всій країні. Як Тернопільщина буде виходити з карантину та чи по всій області пом'якшення відбуватимуться? Однаково про це сьогодні говоримо із нашим гостем. Це Володимир Труж, голова Тернопільської облдержадміністрації. Мої вітання. Доброго дня. Розпочнемо ми із невеликого відео роз'яснення того, як буде відбуватися, точніше, вже відбувається від 11 травня пом'якшення карантинних обмежень. Згідно з рішенням, для відвідувачів відкриють парки, сквери, зоопарки та берегові зони, вуличні, дитячі та спортивні майданчики. Дозволять працювати закладам громадського харчування на виніс та з літніми майданчиками, а також магазинам з непродовольчими товарами у торгівельно-розважальних центрах, музеям, історико-культурним заповідникам, салонам краси та перукарням, закладам побутового обслуговування. Зможуть працювати адвокати, нотаріуси, аудитори, психологи. Дозволено здійснювати кіно та відеозйомку, проводити репетиції у театрах. Робота вище перерахованих закладів дозволяється за умови дотримання соціальної дистанції, маскового режиму, регулярної дезінфекції та протиепідемічних заходів. Під забороною залишаються громадський транспорт без спецпропусків, а також приміський, міжміський, внутрішньообласний та міжобласний транспорт, регулярне залізничне та авіосполучення, кінотеатри і театри, спортзали та фітнес-центри, університети, школи та дитячі садочки. Не можна перебувати у громадських місцях без вдягнутих масках або респіратора, без документів, переміщуватись також не можна групами більше 2 осіб або перебувати без супроводу дорослих особам, що не досягли 14-річного віку. Це такий узагальнений стандарт, як в нашій області це все буде відбуватися. Додам, що на Тернопільщині в початку травня кількість виявлених випадків COVID зменшується. За 10 травня було підтверджено 12 випадків, за 11 – лише 3. Так, насправді ця інформація є точною. І хотілося б зазначити таке, що у нас є термін «адаптивний карантин». Відповідно, в Тернопільській області ми будемо його впроваджувати в залежності від того чи іншого району і від тої чи іншої кількості інфікованих людей в даному районі. І тут же приймати більше органи місцевого самоврядування рішення щодо відкриття, наприклад, тих же самих ринків чи парків, ну, чи, скажімо, інших закладів громадського харчування на винос. І воно точно буде, це рішення, пов'язане з епідемічною ситуацією в районі, в тому чи іншому. Нашою обласною комісією ТТНС було прийнято рішення щодо дійсно послаблення карантину, в першого етапу послаблення карантину, як озвучено було Кабінетом міністрів, і теж з залученням цього терміну «адаптивний карантин». Стосовно адаптивного карантину, вже сьогодні прем'єр-міністр заявив, що офіційно карантин в країні буде продовжений до 22 травня, так точно. Тобто далі ми будемо жити в режимі, з'являється спалах, тоді ми там в цьому місці вводимо більші обмеження. Це буде стосуватися міста чи цілого району, чи як це буде відбуватися? Ну, адаптивний карантин – це такий термін, який використовується до певної території, тобто до певного регіону, скажімо. Якщо це область, то маємо, наприклад, район чи місто. Якщо розбирати по крупинках, наприклад, мали ми спалах Монастириську, тобто вважати можна, що адаптивний карантин для Бережанської зони, де захворіли тільки зараз 3 чоловіка на COVID-19 на весь район, відповідно, не можна вводити ті самі дії, що і для Монастириська, чи для Шумська, чи для Почаєва, чи для Кременецького району. Району, правильно? Тому що десь в тій частині Бережанщини можна вже послабити карантинні заходи і дати можливість більше відкритися кафе на винос, які будуть працювати чи літнім майданчиком, чи тим самим перукарям. І навпаки, коли ми будемо бачити зростання в одному з районів області, ми повинні тут швидко приймати рішення, а також приймати жорсткіші карантинні заходи для того, щоб не унеможливити інфікування інших людей COVID-19. Власне, це я хотіла якраз уточнити. В чому полягається жорсткішість? Тобто буде ймовірність закриття, наприклад, обмеження виїзду з якоїсь території?
Ну, на прикладі Почаєва можемо розібрати, що коли ми ввели обмеження руху Почаєв, в'їзд і виїзд, так, з цієї зони, самі ви зараз тільки що озвучили, що ми маємо на виході зменшену кількість інфікованих людей. Яка ситуація станом на зараз? Чи у всіх регіонах, районах області відбувається послаблення однаково? Знову ж таки, в залежності від епідеміологічної ситуації, в кожному регіоні відбувається по-різному послаблення карантинних заходів. Але те, що сьогодні було обговорено, ми знімаємо вже, наприклад, пости поліції, які в Почаєві будуть зняті, які зняті в інших регіонах. Тобто зараз є вже більш вільне пересування по області. В Шумському районі карантинні обмеження відтермінували. Про це у відеозверненні своєму сказав голова міської РДА Віталій Кудлак. Чи це було рекомендоване йому рішення, чи це їхнє самостійне рішення, вони прийняли це зробити? В кожному районному центрі є своя комісія ТЕБ-ТНС. І, відповідно, є міські комісії ТЕБ-ТНС. Тобто, мається на увазі, що рішення щодо посилення чи послаблення карантинних заходів приймає місцева комісія ТЕБ-ТНС. Звичайно, вона враховує рішення обласної комісії, так як і обласна комісія ТЕБ-ТНС враховує рішення всеукраїнської комісії ТЕБ-ТНС, державної. Але тут не останню роль відіграють органи місцевого самоврядування, які теж приймають в цьому послабленні чи посиленні карантину свої певні дії. Стосовно Кременецького району, там зараз найбільша кількість хворих, більше 300. І водночас вони вирішили відкрити ринок в Кременці. І, в принципі, послаблення, я так розумію, в них відбувається. Чи можна вплинути на їхнє рішення, наскільки ви вважаєте їхню позицію обґрунтованою? Ну, насправді сьогодні дозволено відкривати в Україні ринки, якщо вони відповідають всім санітарним епідеміологічним нормам, так? І в нас, якщо в Шумську є, я розумів, в Кременець, так? В Кременецькому районі, якщо є можливість відкриття цього ринку, тоді є в нас Держпоживслужба, є органи місцевого самоврядування, які мають на сьогоднішній день усі важелі для того, щоб прийняти рішення згідно чинного законодавства щодо відповідальності відповідних санітарних норм на ринку. Якщо вони збережені і не шкодять нашим жителям, окей, цей ринок може працювати. Але якщо ці норми порушуються, тоді відповідно треба прийняти відповідне рішення. Тобто ризики ви не вбачаєте наразі? Ризики є завжди. І зрозумійте правильно, на сьогоднішній день епідеміологи не готові сказати, коли у нас почнеться друга хвиля і чи вона буде взагалі. Тому ми зараз живемо, не ми тільки, не Тернопільщина і не тільки Україна, а весь світ живе в такому великому ризику. Ми не знаємо, що далі буде, чи послаблення карантинних заходів спроведуть до нового сплеску інфікування COVID-19, чи навпаки. Ми не готові це сказати, ніхто з вірусологів це ніхто не може стверджувати. Наразі послаблення карантинних заходів відбулися в Тернополі. Пропоную зараз переглянути відеоматеріал, тоді ми повернемося. Це перукарня у середмісті Тернополя. Перукарка Надія Решетуха робить стрижку Галині Шумській з Тернопільського району. За два дні записалась на прийом по телефону і задоволена, що мене стрижуть. Перукарка Надія Решетуха розповіла про вимоги, яких тепер дотримується під час роботи. Дезінфікуючі засоби для рук, для інструменту, от все в нас є. Як то кажуть, маски, рукавички, все, що нам потрібно, що які були умови, у нас все є. Відстань між майстрами у нас відповідна, 2 метри. На годину один клієнт. Ну, ми стрижемо, після того дезінфікуємо інструмент. Потім ще його в жарочий шкаф ставимо. На сьогодні записано десь чоловік 7-8. А це магазин непродовольчих товарів. Власниця Світлана Лемега каже, відкриється завтра. Сьогодні займається прибиранням. Миємо все, схлоруємо, витираємо пилюку. І трошки відкрили двері, щоб тепліше було в магазині, бо дуже холодно у нас. Можна перебувати один чоловік на 10 метрів квадратних. Площа нашого магазину 50 метрів квадратних торгової, тобто в магазині, якщо буде 2 продавці, то може бути ще 3 покупці. Маємо одноразові рукавички для нас, для продавців, для покупців. Також маємо дезінфікуючі засоби, що кожен може собі збризнути на руки. Тернополянка Олена Коцур прийшла до кав'ярні на вулиці Валовій. Як замовити каву? Фільтр з собою.
Дуже дякуємо. Рада, що є така вже можливість випити каву з собою, взяти і поспілкуватися. До того ми працювали просто як кава на доставку. Тобто людина до нас дзвонила, ми робили замовлення і виносили. Тобто відвідувачі ми сюди не запускали, бо заборонено. Сьогодні ми відкрилися, вже дозволяємо відвідувачам заходити, тобто кава з собою і тобто до певного обмеження. Можна випити каву чи ні? Тут всередині не можна, присідати також не можна, тобто каву як з собою. Від сьогодні в обласному центрі дозволили відвідувати парки, сквери, спортивні та дитячі майданчики. Це дитячий майданчик на набережні Тернопільського озера. Зараз тут порожньо, дітей немає. Власне, питання відновлення роботи громадського транспорту. Уряд послабив карантин, бізнес частково повернувся. Водночас, як доїхати працівникам до своїх робочих місць? І, знову ж таки, ринки запрацювали. Є нарікання певні від підприємців, що люди не можуть доїхати до ринків і, власне, купити. Ми повинні зрозуміти, що вихід з карантину у нас буде тривати, як уряд анонсував, декілька етапів, правильно? І один з них цих етапів, перший, який ми маємо на сьогодні, це є можливість відкриття ринків, перукарень, відкриття салонів краси, я вже сказав, так, а також непродовольчих магазинів. Щодо транспорту, вбачається, що в транспорті буде велике скупчення людей, тому відкриття громадського транспорту, можливо, в часі воно затягнеться, але воно дасть нам можливість зрозуміти, чи ми правильно виходимо з цього карантину, тобто з пом'якшувальними заходами. Звичайно, карантин змінив наше звичне життя. Ми вже хочемо закінчити карантин, але ми повинні завжди пам'ятати, що недотримання оцих всіх санітарно-економічних норм наших призведуть до інфікування COVID-19 і нового сплеску інфікувань. Тут треба деколи задумати, що нам краще, чи проїхати з переповнені маршрутці, чи краще пройтись, прогулятись хвилин 15-20 пішком по вулиці. Так, бізнес переживає, що не буде можливості доставляти людей до їхніх лотків, до ринків, до базару. Але тут не все зразу. Тобто ми маємо зрозуміти, що вихід з карантину повинен бути прогнозованим і відповідно до епідемічної ситуації в області. Яка, до речі, має бути ситуація в області, аби дозволено було повернутися і транспорту громадському в місті, і між міському сполученні, і між обласними? Ми бачимо, і уряд анонсував те, що 5% має бути зменшення інфікованих, а також і тих людей, які виздоровлюють, має ставати завжди більше. На сьогодні ми бачимо, що Тернопільська область є однією з небагатьох областей в Україні, напевно, однією з в перших місцях, де в нас найнижчий рівень смертності, летальні випадки. У нас їх тільки 20 є. Порівняно з тим, що 1021 особа інфікована, і вже має на сьогоднішній день 326, які одужали. Так? Процес одужання пішов. І останні дні показали практика, що інфікується чим раз тим менше людей. Проводяться тестування, так кількість тестування зменшилась. Єдине, що за останню добу було 3 виявлених тільки, і протестовано було, по-моєму, 100 тестів зроблено. Чи може означати адаптивний карантин, що в Тернопільській області громадський транспорт почне працювати швидше, ніж, для прикладу, в інших регіонах України, враховуючи ситуацію покращення? Так, давайте ми тоді розберемо. Є 5 етапів виходу з карантину, і ми будемо бачити, на якому з цих етапів, тобто якщо ми дотримуємо це правило, ми вже зможемо відкрити громадський транспорт. На ще одному етапі, на четвертому, має бути ще більше послаблень і повністю вихід, я так розумію, після 5-го етапу. Як ці етапи, хто має їх розглядати, впроваджувати? Це має бути рішення уряду, чи можна все-таки на місці пропонувати пом'якшення? Ми бачимо, що таке, от ми дійшли знову ж таки до терміну адаптивний карантин, тобто органи місцевого самоврядування, а також комісії ТЕБ-ТНС самостійно приймають рішення щодо певних послаблень карантинних заходів, але вони точно мають збігатися з 5 етапами виходу з карантину. Кожних 10 днів, якщо не помиляюся, повинна аналізуватися інформація щодо інфікування, а також тих, хто виздоровів в області. І після того ми будемо переходити на наступний етап. Це не обов'язково означає, що вся Україна перейде з етапу в етап одночасно. Це позитивна новина. Повернемося ще до актуальності сьогоднішніх подій. Власне, сьогодні в нас була заступниця міністра охорони здоров'я з візитом Ірина Микичак. Чи можна пов'язувати її приїзд з змінами, про які зараз анонсуються у впровадженні медреформи?
Це була робоча поїздка заступника міністра охорони здоров'я, яка в ході своєї робочої зустрічі відвідала ряд закладів Тернопільської області, а також було проаналізовано систему, яка НСЗУ, Національну службу здоров'я, яка контрактувала і заключила відповідно договори з нашими закладами, і виявлено ряд, не виявлено, скажімо так, а озвучено було ряд питань, які є болючими для даних закладів. Тобто це недофінансування до кінця року, а також проблеми з другим етапом реформи. Ця робоча поїздка була пов'язана тільки з, тобто, з другим етапом реформи, не пов'язана на сьогоднішній день. Ну, вона якби дотично мала завжди до COVID-19, але на брифінгу заступник міністра озвучила всі свої бачення. Я пропоную зараз переглянути сюжет нашого обласного тубдиспансеру. На його прикладі ми зрозуміємо, в чому суть проблеми, тоді ми ще повернемося, прокоментуємо. Це Тернопільський регіональний фтизіопульмонологічний медичний центр. На роботу в травні заклад має понад 1 600 000 гривень. 1 300 000 – Національної служби здоров'я, ще 362 000 з обласного бюджету, розповів директор медзакладу Вадим Рудик. Ці гроші, за його словами, виділять на зарплату лікарям. Потрібно ще 2 000 000 на доплату медикам, які працюють з хворими на коронавірус. Утримання закладу, ліки та харчування для пацієнтів. Загалом для роботи в фтизіопульмонологічному центру на рік потрібно 80 000 000 гривень, каже Вадим Рудик. Нашим закладом законтрактовано 7 послуг. Не дивлячись на це, практично ми всі ці 7 послуг не дають нам можливості нормального фінансування або нормального існування в плані до наших потреб і наших витрат. Основні наші послуги – це лікування туберкульозу, лікування хворих на амбулаторному етапі, це лікування наших пульмонологічних хворих, лікування, скажімо, надання допомоги хворим з паліативним. Загальна сума по контрактах, яка на сьогоднішній день складається, 13 700 000. При наших підрахунках, що складає 36% від потреби, та яка була ще навіть в 2019 році. Загальна сума по контрактах, яка на сьогоднішній день складається, 13 700 000. При наших підрахунках, що складає 36% від потреби, та яка була ще навіть в 2019 році. У медичному центрі працюють 256 осіб, розповів Вадим Рудик. За його словами, щодня на туберкульоз лікарі обстежують 5 осіб. До епідемії коронавірусу було 50-60. У фтизіотерапевтичному відділенні є 40 пацієнтів з відкритою формою туберкульозу. Також в закладі лікують 3 хворих на коронавірус. Чому обласний фтизіопульмонологічний центр не дофінансували, заступниця міністра охорони здоров'я Ірина Микича коментує так. Такий жаль, аналогічна ситуація є практично у всіх закладах фтизіатричної служби в Україні, оскільки Національна служба здоров'я України, співпрацюючи з певними експертами, я, на жаль, не знаю, хто ці експерти, перепрошую, бо нам не озвучили їх прізвище зі сторони НСЗУ, визначилися, що така вартість вона мала би покрити при умові оптимізації мережі. Додам, що за даними НСЗУ, 133 000 000 на медицину отримала наша область за квітень, 51 заклад. Розкажіть, будь ласка, в чому суть проблеми і чи було обговорено сьогодні вирішення, що потрібно зробити, аби цю проблему? Ця проблема фтизіологічного пульмонологічного центру, так, тут диспансеру, вона насправді є не тільки проблемою Тернопільської області, як значила замміністра, це є проблема всієї України. Ну, не можна назвати це як прорахунки НСЗУ, так, по пакетах, але десь, можливо, менше звернулося увагу на ті центри, тому що ми обговорили цю ситуацію сьогодні по Тернопільській області, оптимізація закладів прийшла в тій мірі, яка вимагалася НСЗУ. Тобто Тернопільська область оптимізувала повністю заклади по тубдиспансеру і по кількості ліжок, і по терміну лікування, і по кількості лікарів, які працюють в даному диспансері. І вирішено було, що от ми точно будемо дофінансовувати цей заклад. І на сьогоднішній день зараз збирається вся інформація, яка необхідна сума коштів для того, щоб даний заклад функціонував до кінця року, ну, скажімо так, в нормальному функціонуванні його. І також розраховуємо
з тим коефіцієнтом, щоб ще й зарплату підняти лікарям в даному центрі. Але це неможливо зробити за день, за два. Це, відповідно, повинен пройти термін, повинні прийнятися всі управлінські рішення. На сьогодні ми зібрали всю інформацію, передали їх Міністерству охорони здоров'я і чекаємо на реагування від них. Тобто в нас є проблема не тільки з обласним тубдиспансером, інші лікарні області також. Є ряд лікарень, які на сьогоднішній день ще навіть не заключили, скажімо, договорів і не ліцензували свій НСЗУ. З тих чи інших причин, з об'єктивних чи навіть не об'єктивних, тобто є десь там і людський фактор, і проблемний технічний фактор, але є в нас такі лікарні в області на сьогоднішній день. Президент як заявляв про те, що вони збираються переглянути другу хвилю медреформи. Чи є якісь більш конкретні рішення, в якій частині буде відбудеться цей перегляд, що мають мешканці області знати, що для них зміниться? Ну, мешканці області, перш за все, повинні розуміти і знати те, що медичну допомогу їм завжди буде надано вчасно і якісно. Це не впливає на те, чи буде другий етап реформи зараз змінюватися, чи не має змінюватися. Це є робота лікарів, їхня повсякденна робота і їхнє, скажімо таке, життєве кредо, яке зобов'язує їх надавати медичну допомогу при необхідності. А оця поїздка сьогодні засвідчує якраз те, що, наприклад, по тубдиспансері в Україні, в тубдиспансерах є ця проблема, і одна з частин, де буде зміни в реформі, в другій частині реформи, це якраз є в тезіопульмонологічних центрах, відповідно. Ще одна проблема в медичній сфері стосувалася заробітних плат і надбавок наших медпрацівників. Також були проблеми в екстренці. Чи вирішилися ці питання? Ну, на сьогоднішній день, наскільки я вже знаю, що Тернопільська служба екстренка, так, і заключили вже договір на три пакети, один з трьох пакетів, ми на СНСЗУ щодо боротьби з COVID-19. Тобто ми одні з перших, хто заключили це. Також ця проблема, вона є не тільки нашою тернопільською, це є проблема по всій Україні. Як правильно нараховувати тих 300% було також питання, як виплачувати, як рахувати, тобто коли ж швидка допомога виїхала, рахувати час чи рахувати день. Ну, тобто ці питання, це є робочі питання, які зараз швидко повинні приймати по них рішення. Ми повинні зрозуміти, що пандемія в нас не кожного дня. І те, що ми до неї повинні бути готові, ну весь світ до неї не готовий. Тому не можна це критикувати уряд чи на сьогоднішній день президента. Єдине, що хотілося б додати ще, що зараз за березень місяць вже виплачені оці надбавки 300% свого роду премії заробітних плат працівникам, які були задіяні в боротьбі з COVID-19. Це є 6 лікарень області. За квітень поки що ще не йдеться. За квітень, відповідно, ми чекаємо. І от за квітень, щоб ви зрозуміли правильно, кожна лікарня, кожен головний лікар повинен зараз контрактуватися по цих чотирьох пакетах, які є по боротьбі з COVID-19. Чим швидше лікарня законтрактується, тим швидше отримають люди кошти за квітень. Тому що, скажімо, послуга діє з 1 квітня. Національна служба здоров'я буде оплачувати з 1 квітня. Але це, знову ж таки, людський фактор, і головні лікарі повинні зрозуміти, що чим швидше вони законтрактуються, тим швидше люди отримають заробітні плати. Ще одне питання стосовно компенсації медикам, які захворіли ковід під час роботи. Для прикладу, в Ужгороді в комунальних медзакладах по 5 тисяч гривень передбачена така компенсація. Що в нас в області? Чи є такі якісь рішення, плани? Це комунальні заклади, вони всі знаходяться на балансах, як правило, і утриманні органів місцевого самоврядування. Тут кожен орган місцевого самоврядування насправді може прийняти будь-яку компенсацію. Якщо ми візьмемо по місту Тернополю, то міський голова Надал, він озвучив премію в 10 тисяч гривень кожному працівнику медустанови, який буде задіяний при COVID-19. Це не є загальна держава, це є рішення відповідного органу місцевого самоврядування. Тому на рівні Кабінету міністрів, а також на рівні уряду і Верховної Ради, і президента зараз іде і вже прийнято закон, по-моєму, який передбачає компенсацію лікарям, які постраждали від COVID-19. Чи може бути обласна програма така прийнята? Чи не йдеться зараз розмови такої? Це тільки залежить від депутатів обласної ради, відповідно, і від обласної ради. В нас зовсім облдержадміністрація готова підтримати цю програму, вийти навіть з розробкою, тільки це відповідне рішення має бути вже теж органом ради. Мало часу нас залишається. Хочу ще вас все-таки розпитати, в планах, коли буде дозволені богослужіння в нашій області і
питання оздоровлення і відпочинку дітей в цьому році. Чи ведеться зараз підготовка, чи цей сезон вже повністю на це літо закритий? Ну, неможливо сказати точно, що він закритий. Так, ми не знаємо, яка епідеміологічна ситуація в Україні і в області в загальному. Але ми ще чекаємо на рекомендації Мінсоцполітики про те, що чи коли будуть ці, скажімо, дозволені літні табори для дітей, бо на рівні області було закуплено вже більше тисячі путівок для малозабезпечених дітей. І відповідно, повинно бути роз'яснення щодо цих путівок. Щодо богослужінь, на днях, наскільки мені відомо, було засідання всіх конфесій, і вони десь звернулися до прем'єра щодо роз'яснення. Почекаємо це роз'яснення, і тоді ми будемо вже озвучувати. Що ж, ми тоді в очікуваннях позитивних новин. Я вам дуже дякую, що прийшли до нас сьогодні на ефір. Глядачам нагадую, що ми спілкувалися із Володимиром Трушем, головою Тернопільської облдержадміністрації. Я вам дякую, що були з нами. Залишайтеся здоровими. Зустрінемося, як завжди, на Суспільному. До побачення.